Друзі, всім привіт! Прийшла ось в обід до курочок, вони всі тут у курнику. На дворі в нас іде дощ, утром зі сніжком пускалося. Ось бачу, в гнізді вже яєчко є. Щось вони обратно або перехожують, або ледачкують. Нестися не дуже хочуть курочки. На дворі мокро, виходить не хочуть. Бо в курнику сухенько. Ось в обід було два яєчка всього-навсього. Ледачкують, не хочуть кури працювати. Ось. Їм тут у курнику краще. Ох, розпівалася курочка. Така погода. Не дуже гарна. Мокро на дворі. А Джек ось на двір вийшов. Йому на дворі, видно, подобається. Будь-це в нього настелено. Але щось він не хоче йти у будку. Зараз хочу сходити до поросят подивитися. Щось тупотять чую. Ось. Що ви? Банда. Ще їсти не доїли. Ось рилися. Бачу. У комбікормі. Тут уже вони потихеньку звикають. Плямкають. Солому вже розгребли, розстелили. По всьому станку. Тут також в один куточок ходять у туалет. Акуратні, мені це подобається. Не знаю, чи надалі це таке буде. Але поки що вони культурні. Ось поросятка зайшло їсти комбікорм. Оце ж треба залізти тобі у це корито, да? Поперек стати і стояти. Вилазь. Що? О. Чому? Боїтеся? Кабанчик заскочив у корито. І стоїть поперек у ньому. Вони вже до нас звикли, підходять і до ніг, де бояться. До мене підходять. Що поросятка? Що рилися в соломі? Я такі чорні. О, що кусаєш мене? Ми ось вам в обід будемо досипати їсти, води принесемо. Ага. Вже не бояться, до ніг ідуть. Я бачу, що ці свинки в нас біленькі, вони не чисто білі, вони з руденькими плямами. Щось я зразу подумала, що вони повністю білі. У них, бачу, також плямки є. Несмачні в мене калоші. Що, ану, почухаю, чи втечеш? Ой, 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 ще побоюються. Ще трошки бояться, як їх чухать беруся. Нічого. Звикнуться, приручимо. Щодня приходити до них чухати, і вони будуть ручні-ручні. Вони перший день дуже полохалися. А зараз така звиклися. Тут у них тепло. Правда, і на дворі сьогодні не холодно. Вчора, правда, було тепліше, але сьогодні дощ пішов, трошки прохолодніше стало. Але так нічого. Гарна погода. Як на лютий місяць, в принципі.
Кусь-кусь мене. У вас це Джош комбікорм є. Навіщо кусать мені ноги? Тут такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Всім пока!